Понад 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб обрали новою домівкою Хмельниччину. З-поміж біженців є й ті, яким необхідне особливе піклування. Мова про онкохворих, що поповнили лави пацієнтів обласного протипухлинного центру. У нас є переселенці, ми надаємо їм високоспеціалізовану онкологічну допомогу. В основному це пацієнти, які прибувають на сходу України, які зупиняються або в місті Хмельницькому, або продовжують свій шлях далі в евакуацію. Завдяки командній роботі знаходять індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Медики приймають усіх, хто потребує спеціалізованого лікування, беручи на себе й додаткові організаційні клопоти. Якщо немає через ті чи інші обставини документів, ми зв'язуємося безпосередньо з закладами, з керівниками структурних підрозділів, з'ясовуємо, які діагнози, які гістології і що необхідно для пацієнта в подальшому йому для лікування. Всі видатки сплачує Національна служба здоров'я. Тобто перебування в стаціонарі, оперативні втручання, променева терапія, хіміогормонно-імунотерапія для онкопацієнта безкоштовні. Стурбованість медиків стосується нестачі окремої групи дороговартісних препаратів, перебої з якими розпочалися після повномасштабного російського вторгнення в Україну. На сьогоднішній день приблизно половину позицій даних препаратів у нас немає. В принципі, заклад функціонує в сталому, правильному режимі. Єдине, що немає препаратів, які коштують дорого, яких практично зараз важко купити, неможливо купити, це велика є проблема. І не тільки на території Хмельницької області, і на території інших територій нашої держави. Хмельницький обласний протипухлинний центр – це високоспеціалізований медичний заклад експертного рівня і повного циклу лікування. Тут продовжують надавати допомогу пацієнтам з різних куточків України. Клініка працює за напрямами хірургія, колопрактологія, гінекологія, мамологія, пластична хірургія, радіологія, хіміотерапія, отоларингологія, терапія. Є й усі види сучасної рентгенологічної, ультразвукової та функціональної діагностики.